Вітаємо в ефірі ток-шоу «Час дії» та сьогодні темою нашої розмови є об'єднання співвласників багатоповерхових будинків. З нами в студії працює Юрій Мураль, голова правління ОСББ «Добрий газ». Пане Юрію, вітаю. Добрий вечір. Пане Юрію, мабуть, почнемо з позитивної нотки про те, що люди, які об'єдналися в об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, говорять про те, що отримали дуже багато можливостей для розвитку свого будинку, для впорядкування прибудинкової території, інших речей, які вони не мали тоді, коли були під управлінням ЖЕКів, комунальних підприємств. І я би хотів з перших вуст почути від вас про те, які дійсно переваги надає об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, які механізми, які важелі впливу отримують власники цих будинків. Найважливіша перевага того, що власник помешкання бачить кошти, на які він платить, і бачить результати тих оплат, які він проводить. Тобто повністю кошторис є відкритий, повністю будь-який мешканець може впливати на формування того кошторису і спостерігати, кожен з них може контролювати їх витрати. Тобто це є саме основне, що люди відкриті, і вони, відповідно, менше, як би кажуть, шкодують того, що тому що вони бачать результат. Результат витрати тих коштів, які вони платять відповідно тими комунальними послугами на отримання того чи іншого будинку. І водночас відчувають свою співучасть в процесі управління будинком і вплив на прийняття рішень. Коли у вас конкретно було засновано ваше об'єднання? Об'єднання було засновано в кінці 2010 року, але будинок на баланс ми прийняли вже в 2011 році, тому що так як і багато об'єктів новобудов, дуже багато є зауважень під час приймання об'єкту. Відповідно, це питання прийняття на баланс було відтерміновано, поки забудовник не закінчив повністю ті роботи, які би вимагалися згідно акту приймання передач. Тобто це все впиралося в суто в такі технічні моменти. Так, скільки у вас квартир в вашому об'єднанні? В нашому 171 квартира. Тобто, як мінімум, 170 учасників ОСББ, а це набагато більше. Як відбувалась комунікація і хто став ініціатором такого зібрання? Як відбувалось обрання голови, наприклад? Це дуже цікаво для тих, хто ще не створив ОСББ. В кожному будинку є якась ініціативна група, яка десь хоче і бачить, як змінити той чи інший будинок на краще. Так само починалося і в нас. Тобто творилася ініціативна група невелика, яка сказала, поки ми самі не візьмемо це в свої руки, не почнемо діяти, ніхто за нас це не зробить. Так? Відповідно, провелися опитування, достукалися до загальної маси власників, які також підтримали цей варіант, і донесли їм цю інформацію і прийняли рішення, що створюємо юридичну особу, яка в подальшому візьме той будинок на баланс. І, відповідно, самі будемо вирішувати, що, як, до чого, як утримати цей будинок. Ми говоримо про механізм прийняття рішень. Дуже цікаво, як дійсно приймається рішення в об'єднанні співвласників багатоповерхових будинків. Чи це повинно брати 100% участь в умовному голосуванні за прийняття того чи іншого рішення? Чи все-таки достатньо більшості для того, щоб прийняти якісь рішення, що стосується життєдіяльності будинку? З 1 липня діють поправки до закону про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Суттєві, я вважаю, поправки, які дещо змінили прийняття цих рішень. Зараз рішення прийняти якесь стало важче. Чому? Тому що ліквідували так зване члени об'єднання. Тобто з 1 липня кожен власник ОСББ є членом об'єднання, і кожен без додаткових заяв чи ознайомлення статуту, він повинен виконувати статут тої юридичної особи, яка зареєстрована за даною адресою і має на балансі буде. Тобто прийняття рішень ускладнився? Ускладнився трошки, тому що кворум прийняття рішень збільшився. Відповідно, якщо це раніше було від кворум від членів об'єднання, то зараз це від всіх власників. Прийняти, десь зібрати людей і зробити кворум трошки важко, тому переважно це все закінчується письмовим анкетуванням. Цей на протязі 14 днів дається людям, щоб вони вивчили ці питання, десь мали можливість внести ще якісь свої корективи, пропозиції, збирається правління і виводить остаточний перелік питань, і вони затверджуються.
Юрій, ви сказали про те, що завжди в кожному будинку є ініціативна група, яка має активну позицію і хоче впливати на прийняття рішень в своєму будинку, але поруч з тим завжди є байдужі люди, які уникають якихось спільних прийняттів рішень, і водночас вони можуть бути активними критиками будь-якої діяльності, водночас не беруть участь в життєдіяльності ОСББ. Чи є у вас такі випадки, і як ви справляєтесь з такими викликами? В будь-якому будинку є люди, які щось бачать одне, а ті бачать інше. Так? Немає такого, щоб всі одноголосно прийняли якесь одне рішення і всі були при тому це. От. Це є, в тому не є дуже негатив, але є і позитив, тому що будь-яка критика дає можливість рости далі, розвиватися і це. Тому що без критики немає росту, по суті. От. Але тут головне, щоб більшість мешканців була переконана в тому, що вирухається правильно, в правильному напрямку, і бачили результат. От. Відповідно, завжди тоді цієї критичної маси, яка все, каже, що все недобре, її буде ну, не більше 10-15% в будинку. Але вони завжди є, вони будуть, і про це навіть не знаю, який має бути хороший ОСББ, як воно там це, щоб не було таких. Про те, як ставляться львів'яни до об'єднання, до процесу об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, ми запитали їх на вулицях нашого міста. Я знаю, що їх ліквідовують, створюють ОСББ, так? Але, чесно кажучи, я не стикався з роботою, бо я мешкаю у приватному будинку. Але я вважаю, що ці ЖЕКи вижили себе давно і треба якусь нову створити структуру, яка допоможе ефективніше займатися цим всім комунальним господарством. Мені потрібно до них звертатись і, ну, в принципі, в нас, та, я на Володимира Великого живу, покращилось відношення, не знаю, можливо, вони відчувають, що залишаться без роботи. Дуже легко вирішувати всі питання, насправді, і немає на сьогоднішній день, якби краще. Я думаю, що працюють трохи, допомагають. Ми, як, наприклад, щось нам було потрібно, ми заходили в ЖЕК, давали скарги, сказали, щоб там щось, то ЖЕК підтримав нас, послухав нас, і я думаю, якомусь там розуміють нас людей. На теперішній час я заходила, мене послухали. Є такі скарги, що люди там кричуть, сваряться, але я зайшла, мене послухали. Я знаю, що їх ліквідують. ЖЕКи наживають чи з людей, розумієте? Хапають як можу, що в ЖЕКах є, продають. Гілічі і все. Отакі наші ЖЕКи. Ну, а мають створити ОСББ? Чи знаєте ви щось? Та знаю, але я знаю, що то буде ліпше, чи ЖЕК, чи ОСББ, хто його знає. Пенсії не підвішу, ціни попідвішу, але то і все. А ви, люди, страдаєте, пенсіонери. І що ті мешканці будуть з ЖЕКом? І що вони, треба, щоб вони наймали фахівців на ту роботу? Я знаю, чи це буде ще більший бардак, чи може що з того вийде, не знаю. Мені ЖЕК зробив, от, як він називається, на сербський, старе місто, здається, так? Ну просто я був здивований, навіть з Радянського Союзу такого не було, я просто хочу їх похвалити. Це коштувало 100-380 гривень, у нас там 8 квартир з кожного, але вони зробили такий під'їзд, просто молодці, знаєш. Я був просто подивований. Тому якщо такий ЖЕК розвалити, ну або таких людей, що там працюють, то їх треба або в ті структури перемістити, ну якщо вони добре щось роблять, або ну, щоб ми щось зле не наробили. Ми повертаємось до нашого ефіру. Отже, Юрію, на вашу думку, будинок, який має 10 квартир і будинок, який має 500 квартир, потенційно де краще мешканцям об'єднуватись в об'єднання співвласників багатоповерхових будинків? Ну, тут двозначне питання, і в нього відповіді такої нема. Тут все залежить від самого будинку, його стану. Так, чи це є, звичайно, новобудова, чи це є запущене старе будівництво, скільки коштів там треба вкладати і як вирішити ті чи інші питання. Однозначно відповіді не можу дати. Тут є свої, звичайно, позитиви, тому що чим більше сім'я, тим більше коштів можна зібрати і більше можна зробити. З другої сторони, менше будинок і менші вимоги. Однозначно, що
будинки, які не мають можливості отримувати цього ж на якісь мінімальні доходи голову СББ, бухгалтера чи управителя, чи ще щось, не управителя, а голову СББ, там, бухгалтера, паспортиста, чи так само, хоча паспортиста вже немає, то, звичайно, вони шукають десь об'єднання з такими ж будинками. Тобто створюють асоціації вже між собою об'єднання. Так. Ну, але так чи інакше, я більше прихильник тому, щоб сам будинок на балансі залишався в об'єднанні, а не в, передавався десь в асоціацію чи передавався на баланс тому чи іншому управителю. Так як пізніше прийняття рішень по даному будинку ускладнює. Так, я згідний укладати договір на виконання тих чи інших послуг тим же управителем і це. Але на балансі він має залишатися власників, так, що, так як це їхнє безпосередньо майно. Дуже цікаве питання про те, як спілкуються, умовно кажучи, голови ОСББ. Тобто, чи є у Львові якийсь майданчик, де відбувається обмін досвідом? Можливо, десь є якісь цікаві нововведення, які можна започаткувати в себе, в ОСББ? Чи є таке у Львові? Ну, управління співпраці з ОСББ є таке створене при міській раді. Звичайно, вони роблять якісь такі презентації, спільні зустрічі, та, де можна ознайомитися це. Відповідно, якщо є час, чи є якась потреба в якійсь інформації, треба приходити, спілкуватися, там можна багато інформації. У мене зараз такої можливості нема, тому що дуже багато роботи, дуже це, і відповідно ми десь тримаємо хороші зв'язки в нас в мікрорайоні з головами ОСББ, так само десь якісь треба більш глобальні питання підняти, чи на рівні адміністрації Шевченка, чи можемо колективно звернутися і відповідно прийняти то чи інше рішення, чи поставити запитання адміністрації. Юрію, на вашу думку, які найцікавіші рішення були прийняті в вашому ОСББ, можливо, якісь унікальні речі, які ви запровадили в себе в будинку? Чи це переважно йдуть такі більш-менш стандартні, тобто енергоощадність, якісь інші заходи? Ну, в себе десь похвалитися чимось таким креативним не можу. Це переважно вони однотипові десь, але такого це, тому що в мене є новобудова, десь, в принципі, ми не втручалися в якусь зміни проєктної документації чи там енергозберігання, дуже суттєво ще не до того питання йшло, але воно десь буде стояти, можливо, тому що час диктує свої умови і все рівно до цього треба буде йти. От. Але цього не треба боятися, треба сідати, говорити і чітко виводити, складати кошториси, думати, де дістати кошти. Але це все треба відкрито давати до мешканців. Тоді наповнення бюджету проходить набагато легше. Ви зауважили про те, що на базі Львівської міської ради є майданчик, на якому комунікують голови ОСББ. А як загалом складається співпраця з органами місцевого самоврядування, зокрема у Львові з Львівською міською радою, а також з районними адміністраціями, як в цьому напрямку? Ну, скажімо, заохочення таке, якби це іде, інформаційне іде, так? От створюйте ОСББ, от ми вам поможемо, так. Але на практиці, деколи стикаєшся з такими моментами, що дійсно потрібно від міської ради прийняття того чи іншого рішення для того, щоб це чи інше ОСББ функціонувало, чи, умовно кажучи, створена ініціативна група, яка десь готова прийняти старий житловий фонд до себе на баланс, але настільки запущений будинок, що хотілося б десь того бюджету взяти якісь пару гривень, щоб довести його хоча б до якогось такого порядного стану. От. Тут же рішення починають трошки важче йти і, відповідно, добитися щось такого складніше вже. От. Але щодо створення ОСББ, щодо допомоги в юридичних питаннях по створенню ОСББ, по його цей, то сприяє міської ради для управління співпраці з ОСББ, там допомагають. Зараз є ряд державних і регіональних програм щодо сприяння ОСББ, зокрема, в питанні енергоефективності, енергоощадності. Чи мали ви досвід спілкування, умовно кажучи, з банківськими установами на предмет отримання кредиту під такі програми? І чи брали участь, можливо, в якихось інших програмах такого типу? Так, у нас була розмова, і от минулого тижня ще була розмова з заступником керівника Ощадбанку Львівської області. Дуже хороша програма, і всім кажу, що поки є ще можливість така, не знати, наскільки та програма вона протягне.
От, але потрібно це брати, і людям це потрібно доводити, що не боятися. Якщо, умовно кажучи, вони декларують те, що 40% з відшкодовує державний бюджет, 30% місцевий бюджет тіла кредиту, то таке треба йти, брати, тому що це досить хороші це, того даного будинку вже і вигороз. Дуже часто ми чуємо від голів ОСББ про те, що є проблеми з визначенням прибудинкової території, її меж. Чи стикалися ви з такими проблемами і як ви їх вирішили, якщо стикалися? Стикалися з такими проблемами безпосередньо по своєму будинку, не кажучи вже по інших. Ну, проблема є в тому, що в свій час десь земельні ділянки продавалися з аукціону. Далі юридично не прописана процедура приватної земельної ділянки, яку купила та чи інший забудовник, передачі на власність ОСББ. Тобто, чи це має прописана бути процедура в кожному в інвестиційних договорах, які вкладають цей, чи це має бути якесь дарування, процедура не зрозуміла. І з тим стикнулися безпосередньо ми, де сам будинок стоїть на приватній території, і ми не можемо оформити прибудинкову територію, так як ми обмежимо приватну власність іншої будівельної компанії. От. Тому десь це. Зараз воно трошки йде легше, тому що земельні ділянки надаються в оренду під будівництво, і пізніше вони вертаються якби на баланс міста, і місто вже тоді через сесію проводить його за тим чи іншим будинком, так, визначають межі і закріпляють. От. А раніше, ну, не знаю, з чим то було зв'язано, продавалося це, чи надаються там в постійне користування, от, і чи у власність, де пізніше на етапі передачі будинку на баланс земельною ділянкою, не знаємо, що робити і як її далі оформляти. Юрій, як відбуваються стосунки з такими монополістами, як, наприклад, Львводоканал, Львівсвітло? Тобто це відбувається на основі якихось договорів? Як цей процес регулюється? Зараз, до речі, вносять зміни в люди в водоканал, що вертаються знову, щоб можна буде укладати безпосередньо прямі договори там власника з водоканалом, не безпосередньо там цей. От що воно зараз змінить, не знаю. Але до цього часу водоканал стояв на своєму, що останнім обліком води це є будинок. Це є загальнобудинковий лічильник, а вже ОСББ розподіляє ці витрати вже між своїми власниками. Згідно показів лічильників. Так, так. Ну, проблем ніби з укладанням договору, як з водоканалом, там, з Львівобленерго, в укладанні безпосередньо самих договорів проблем немає, тому що ті всі питання, забудовник вирішивши виконання технічних умов, головне, що він виконав, там, отримав довідку про виконання технічних умов з Львівводоканалу, і, по суті, проблем нема. Зараз стикаються проблеми, що в технічних умовах Львівводоканал або не прописує вимоги, які пізніше вимагає ОСББ. Це є встановлення пристроїв, які дистанційно передають покази на цей. А відповідно нове ОСББ немає коштів для того, щоб встановити такі прибори. Тому це обов'язково, щоб якщо вони прописують це в технічних умовах забудовника, то нехай вони вимагають в них виконання тих повністю технічних умов, а не ставлять питання вже при укладанні договору з об'єднанням співвласників. Якщо такі питання не прописані в цьому, тоді немає яких питань до об'єднання. Пане Юрію, у нас залишається буквально півтора хвилини до завершення нашої передачі. Які би були ваші поради для тих, хто станом на сьогодні ще вагається, утворювати ОСББ чи не утворювати? Ну, однозначно, що утворювати потрібно. Кожен хай собі просто прийде додому і задасть питання, чи він хотів би, щоб його квартира належала комусь іншому. Так? І він би сам би хотів також вирішувати, що там має стояти, як і це. Це є, я завжди є прихильником ОСББ і кажу, що багатоквартирний будинок – це є одна велика квартира. Тому однозначно, що це є ОСББ. Хто би надавав послуги, це вже ви собі вирішуєте. Чи ви самі, чи ви комусь віддасте, але у вас є право вибору. Так, до того часу у вас вибору не було. Дякуємо. Нагадаю, на студії працював Юрій Мураль, голова управління ОСББ «Добрий Газда». Дякуємо, пане Юрію, за участь в нашому ефірі. Ми прощаємося з вами до наступних зустрічей. До побачення.